Осінньо-зимовий період – це найкращий сезон для спилювання та обрізання дерев. Однак у Дніпрі ця процедура викликала чергову хвилю невдоволення. Маємо численні обурені дзвінки до нашої редакції. Люди не розуміють, що коїться, і скаржаться на те, що дерева спилюють масово і дарма. Так, на проспекті Богдана Хмельницького, 4, на початку листопада комунальники валили дерева, що, за словами місцевих, не так давно були омолоджені. Мешканці не розуміють, навіщо спилювати здорові дерева. Схожа ситуація і на проспекті Поля. Там з молодих дерев зрізали крону. Місцеві негативно на це відреагували. Саме на цю тему сьогодні будемо говорити із гостем нашої студії. Це директор КП «Зеленбуд» Юрій Фоменко. Я вас вітаю, доброго вечора. Доброго вечора. Тож, почули основну претензію наших глядачів. Я думаю, ви знайомі з нею. Перше питання. Скажіть, будь ласка, за яким принципом обирають дерева, які треба спилювати? Наприклад, на тих адресах, які я назвала, і, ну, можливо, на інших. От сьогодні тут треба, а не там. Чому тут, а не там? Роботи по спилюванню дерев виконуються на основі акта. Цей акт складає комісія департаменту благоустрою і інфраструктури. Не ви, не Зеленбуд. У нас є представник інженерних відділу, також в цій комісії є представники обласної екологічної інспекції, департаменту. Це комісія департаменту благоустрою і інфраструктури. На основі чого вона звертає увагу на ті чи інші дерева. Це можуть бути заяви КП міст Зеленбуда по червоних лініях дослідити дерева. Це можуть бути заяви самих жильців, депутатів, голів ОСББ, там, керівників ЖЕКів, можуть бути керівників районів, так що як у них їх зелені зони, в них теж на балансі є. На основі цих заяв вони систематизуються. Комісія працює після останніх негод, скажімо так, і доволі активно. Вона виїжджає на місце і дивиться, уже фахівці дивляться, що з цим деревом робити. Так, комісія вирішує. Комісія вирішує. Угу. Далі, на основі цього акту, уже підписаного, роботи можуть виконувати КП «Міст Зеленбуд». Тобто це ви? Да, ми можемо виконувати і з підрядниками. Можуть райони проводити тендери, нанімати підприємства, школи, дитячі садки, лікарні проводять свої тендери і наймають, скажімо так, підприємства, хто виграє тендер, так, на виконання робіт. Але всі знесення повинні бути на основі акта, як комісії, яку я назвав. Якщо в людей виникають які питання, вони мають викликають, не треба йти людям, мало хто там, яка може якась бригада і не так. Все, вони повинні. Я раджу, викличіть поліцію. Поліція перевірить документи. Якщо там все гаразд, вони залишаться працювати. Якщо там щось не так, то поліція буде діяти згідно своїх правил, що їм там. Я знов, дивіться, я знов про принцип. Ось люди скаржаться на те, що там, наприклад, дерева омолодили не так давно, там є конкретна адреса, а сьогодні вже там незабаром їх починають спилювати. Навіщо тоді омолоджували, якщо їх вже спилюють? Можна ж одразу було спилювати. Я буду відповідати за об'єкти, які працюють. КП «Міст Зеленбуд», ми є виконавцями робіт, які нам доручає департамент. Значить, може оприділити тільки фахівець. От нещодавно положив останній вітер 80-річний ясень на Юрія Савченка. Пеньочок блистить, як новий карбованець залізний. На 1,5 метра все повністю гниле, молодий прирост. Це зрозуміло, 80 років – це діагноз. На це ніхто не звертав уваги. Дерева із м'якою деревиною мають обмеження в експлуатації віком 45 років. І насправді формування крони відбувається в віці 15 років, 25. Так. Коли можна застосувати правила і там не більше одної третини зняти з крони маси. А коли в нас основна маса дерев – це кінець 40-х, 50-ті, 60-ті, 70-ті старі, роки. Ніякі правила практично до деревини, в якої не формована крона,
не можна застосувати. Уже, скажімо так, керівники дільниць, які виконують роботи, вони нас із своєї практики, із своїх знань, у них, як правило, освіта або інженер-механік, або агроном, вони вже виконують ці роботи. Роль омолодженого дерева – це виховати поряд молоді дерева, прикрити їх від сонця, прикрити від вітру, тому що дерева омолоджені в 70 років, ну, не буває. А якщо там немає молодих дерев? Є там, десь я бачила в інтернеті такі фотографії, де стоять одні такі стовбури, ніяких молодих дерев дивіться, там немає. Дивіться, на Столярова. Хорошо пройшли роботи. І в багатьох випадках дуже хорошо роботи. Ну, коли дерево омолоджується в 70 років, при експлуатації в 45. Так а навіщо тоді хай пиляють їх зовсім тоді? Навіщо його омолоджувати у 70 років? Тут... Тобто це комісія, це не до вас питання, це ж двійна робота тоді. Получається так. А думка жителів міста? Так, будемо звати когось ще, хто приймає це рішення. А як правильно взагалі? Тобто дерево, якому немає ще 40 років, його можна отак омолоджувати? Дерево для того, старше ні. В чому біда? В тому, що багато років по суб'єктивним, об'єктивним причинам не виконувався правильний технологічний догляд за деревами. По-перше, треба прибирати відразу центральний провідник. Для того, щоб крона в дерева була шаровидна або трохи іншої крони можна придати форму, тоді буде та ж сама зелена маса, багато гілля. І навіть при буревії вже ця гілка, вона меншої ваги набагато, вона не зробить скільки шкоди. Так, у нас з 50-х років росте тополя, яка має 3 стовбура під небо. Да. На стовбурі вже грибки ростуть. Це значить, що всередині стовбур пустий повністю. Угу. Тобто, ну, ми маємо десятки тисяч на сьогодні таких дерев. Так, звісно, і тут питання в тому, як нам вийти з цієї ситуації. А вийти – це посадка дерев. Ми цю ситуацію проаналізували. Нас чують, департамент, мер чує. Ми збільшили кількість поливалок. У нас навіть є, в нас на сьогодні 9 поливалок, одна з них 10-кубова. Тому що посадити дерево, ну це не так тяжко. В нас скільки проходить суботників, десятками тисяч садять, тут же вони помирають усі. Усі такі почесні громадяни. І все помирає. Дерево 2 роки треба виливати, поки воно, щоб воно зачепилося за життя. І тому в наступному році ми ще на 2 поливалки збільшимо, і тоді ми можемо планувати, щоб ми мінімум вийшли на 3 тисячі, вже системно, на 3 тисячі посадки дерев в рік. Ось дивіться, конкретну адресу маємо від глядачів. Вулиця Гавриленко і Богдана Хмельницького. Я по пам'яті пам'ятаю, де ми працювали. Це проспект Там, кажуть, Коля. Дуже небезпечні дерева, там вони якось нависають на дорогу. Ні. А рядом, дуже близько на поля, спилили вже не один раз, кажуть. Так, давайте, я не пам'ятаю ці адреси візуально, хоча місто добре. Ми візьмемо у вас ці адреси, подивимося. Так, насправді, надзвичайно величезна кількість аварійних дерев у місті. Яка кількість сьогодні? Ну, це декілька десятків тисяч аварійних дерев. Черга, так, є? Да. Розкажіть, будь ласка, бо люди теж скаржаться, кажуть, що ви на дрова пиляєте і собі там їх забираєте. Тополя не горить. Я, як протопивший буржуйки під Горловкою, скажу вам, що 40 градусів, і всі коти сплять на буржуйки. Горить дуб. Горить тверда древесина, кому треба дрова, будь ласка, їдьте на в'їзні дороги в місто Дніпропетровськ, де завозиться якісна деревина в місто. А що роблять з отою деревиною, наприклад, з тими тополями, стовбурами? Ви можете поїхати на, їх там на якось... звалище, так. Ми їх туди здаємо, далі вже не наші. А що, ви знаєте, що з ними можна зробити? Вони утилізуються. Утилізуються їх там якось? Значить, була адреса, я хочу повернутися, там у вас по пам'яті, проспект Поля, правильно-неправильно обрізали. Був дуже великий снігопад по зеленому листю у нас. У нас розламало шаровидні клени. І ми зараз омолодили пошкоджені клени для того, щоб вони пустили молоді пагони і... Вони ще пожили
за віком вони ще можуть жити і бути прикрасою нашого міста, проспекту. Ну, тобто, ви, як фахівець, ви кажете, що правильно отак от стовбурами обрізати дерева. Саме про це люди дивіться, сперечаються. Я вам ще раз повторюю. Викладають на Фейсбук ці фото? Викладають на Фейсбук, читають, що одна третина із крони повинна зніматися тільки. Правила можна використати тільки до тих дерев, які доглядалися. До дерева, якому вже 60-70 років при межі експлуатації 45 років. Тобто, ну, якщо в деревини до висоти там 6-7 метрів взагалі розгалужень немає. Так. Це буквально ось ми на Пилипа Орлика, там декілька ОСББ відпрацьовували. І тоді вже із досвіду іде омолодження з тою надією, що дерева пустять молодий прирост, і вони проживуть ще 5, 6, 7 років, тому що стовбури вже, як правило, пусті всередині, і будуть виконувати роль притінення від сонця і від вітру для молодих дерев, так, які необхідно садити. Ще в мене таке питання, вже небагато часу залишається. Чи підтримуєте ви ініціативу мешканців, якщо, наприклад, вони хочуть посадити нові дерева, а дерев немає, грошей? Підтримуємо. Підтримую, знімаю кашкета і вклоняюся таким людям, як Анатолій. Я знаю, ви там розповідали про Я просто в захваті, там Анатолій Семенович Шевченко, він, це людина за 70 років, вона, ми посадили майже 40 ленів. Беріть до себе на роботу його. Майже 70, не майже, а за 70 років лікар. Він вилив влітку, це не така проста робота, це у тиждень в спеку хоча б 10 відер води треба принести під дерево. Так. Він вилив майже 40 ленів. Новинський, Григорій Миколаївич, Ломівський, жилмасив. Я випадково його зустрів, обіжав зелені зони. Людина садить, доглядає. Це не піар, це не якийсь суботник. Я маю на увазі, це добре. Якщо кажуть люди, треба нам дерев, посадіть, будь ласка, допоможіть. Ми вийдемо там якось допомагати В цьому році більше 300 дерев у восени і в ті роки висаджується на міжквартальних територіях людям. Так. Дай Бог, щоб вони допомагали ще доглядати. Так, все, дякую. Дуже багато питань. Будемо ваших колег із комісії звати до ефіру. Дякую, що прийшли. Дякую всім.